Да. Виходить, тут і живе той самий найкращий гід за маленьку плату. Та щось ця хата виглядає так, ніби її кинули років 10 тому. Та годі вам. Тут краще повірити на слово. До того ж, хто може краще знати це місце, ніж місцевий старожил? До того ж, він проводив мені екскурсію і не раз. Ага, підемо з ним в ліс, і потім дізнаємося, що люди тут зникають саме через нього, коли він заведе нас вглиб, і ми там помремо від голоду. Дуже гарна ідея, Міша. Ага, а потім Юрій Тимофійович почне нормально викладати і не занижувати оцінки за те, що ти йому не подобаєшся. Я ж повернувся живим і здоровим. Хіба б я повів вас сюди, якщо це було б небезпечно? Не знаю, Міша, але дійсно складається враження, що тут живе якийсь божевільний. Довіртеся мені, все буде добре. Володимире! Володимире Олексійовичу! Це я, Михайло, з екскурсії. Пам'ятаєте? Це знову ти? Бачу, ще й своїх друзів привів. Так, це мої одногрупники. Ми разом навчаємося на історичному факультеті і тільки-тільки склали сесію. Тому і зібралися відмітити це тут, в Фройовці. Я вже неодноразово приїжджав сюди до вас та дізнався від вас дуже багато про часи Київської Русі і яку велику роль відігравало це місце. А також побачив усі гарні місця, які б без вашого досвіду не знайшов би. Тому я вирішив поділитися оцим всім з ними. До того ж, у нас така нагода. Ви не проведете для мене, тобто для нас, ще одну екскурсію. Зараз. Почекай. Він за гвинтівкою пішов. Може, годі вже негативу наганяти? Сьогодні гарна погода, ми склали сесію та приїхали разом відпочити. Таке враження, ніби ти приїхали сюди зайвий раз понакручувати себе, а не весело час проводити. Знижки не буде. Мені треба час, щоб зібратись. Ну що ви всі такі кислі? Христина, ти взяла фотик? Давайте хоч фото зробимо. На щастя, так, бо я б остаточно з глузду з'їхала від цих веселих новин. Зачекайте, ми поки з Степаном відійдемо. Слухай, друже, я розумію, що тобі не дуже подобається велике скупчення людей, тим паче, якщо ти з ними близько не знайомий, але це піде тобі на користь. Іноді треба виходити з зони комфорту. Не знаю. У нас і так тут багато скептиків, то давай ще не додавай до цього всього. Гаразд. Окей, я спробую. А ви що, готові вже фоткатись? Ну так. Ну ходімо до дерева туди.
Ой, я гадаю, ви можете нас тут всіх сфоткати разом, правда? Добре. Сподіваюсь, я хоча б нормально вийшов. Ти ніколи нормально не виходиш. Якщо ви готові, то ходімо. Я не збираюсь з вами вночі в лісі зустрічати. Тим паче комендантська година. Слухай, збирається дощик, здається, таке враження. Так, погода дуже неприємна. Я, напевно, за дощовиками збігаю. Чуєте? Ну давай, так, гарна ідея. Куди ми йдемо? Побачите. Все згодом побачите. Почнемо нашу екскурсію з цього місця. Це церква Святого Миколая, яка була заснована в 1766 році. Згодом була перебудована в 1808 році із-за удара блискавки. Сама Рожівка існувала дуже давно, ще за часів Київської Русі. Хоча саме Рожівкою вона стала в 30-х роках 17 століття, яку заснував Ян Аксак. Пізніше вона відійшла до володінь гетьмана Виговського, але ще задовго до того це місто вже було значущим для Київської Русі. В селі був так званий Дніпровський шлях, торговельний шлях, який проходив болотовими та сосновими лісами нинішньої Пухівки. Дніпро тих часів нагадував тихе і спокійне море, по якому плавали рожівські рибаки. Рибальство та полювання були типовими шляхами отримувати їжу. Також мешканці Рожівки вирощували примітивні культури – кріп, капусту, яблука. Чому я привів вас до церкви? Важлива частина побуту Рожівки – релігія. До 988 року в Рожівці домінувало язичництво, але навіть після хрещення Русі князем Володимиром воно нікуди не ділося. З'явився такий феномен, як подвійна віра, де люди молилися Богові, але продовжували вірити в бісів, які раніше були підопічними богів. Насамперед, богами були Сварог, Перун та Дажбог. Як показують археологічні дослідження, в Рожівці вони були єдиним богом, ім'я якому було Триглов. Також велике значення відігравав Велес, бог, який дозволяв чаклунам, відьмам та шаманам спілкуватися з духом та надавав їм магічні здібності. Ой, я, здається, забула фотоапарат. Чи не могли б ми повернутись забрати? Я б зробила декілька кадрів. Почекай мене трохи. Я зараз прийду. Гаразд.
Все, бо молячись, найперше триглаву поклонятися маємо, і йому велику славу співаємо. Хвалимо свого діда Божого, який тому роду Божому є начальник і всякому роду студець вічний, який тече влітку от криниці своєї, а взимку ніколи не замерзає. А тієї води живиці п'ючі, живемо, доколи не прийдемо до нього, як свої, прибудемо до лук його райських. О, свороже великий, надай синові своєму сили Божої своєї, що дає йому змоги далі цей день проживати і жертви, що є тілами невірних до тебе підносити. Де він так довго? Не знаю. Вже тут. О, згадай гівно ось воно. Я теж радий тебе бачити. Тримай. Дякую. Тримай. А де вони поділися? Христя, Володимир там? Куди? Вони пішли за фотоапаратом. А, я ж між взяв. Ну, будемо ще їх чекати. Може перевдягнетеся поки? Так, Не дуже тепло. О, прийшли. А де Христя? Не все гаразд? Їзнула до мене на порозі. Сказала, що це через пиріжки, які з'їла в дорозі. А я казав їй не брати там в тому верху. Ну тобі дружок і пиріжок. А як вона дізнається, куди йти? Я їй сказав, куди йти. Сварог бажався Богом усіх богів. Йому місцеві жителі приносили жертву заради гарної погоди. Але коли території вблизь Рожівки почали завоювати якісь дикуни, місцеві жителі почали віддавати перевагу Перуну, адже він вважався богом війни. Ти так кашляєш, наче вже третій місяць останній тиждень доживаєш. Це Царій Яр. Місце наповнене загадковими історіями та легендами. Колись тут, в цьому піщаному кар'єрі, була річка Десна, а тепер тут залишився лише маленький ставок. Рибалки ніколи не можуть спіймати навіть однієї риби. Одна з легенд, пов'язана з цим місцем, про красуню Гітар'є. Це була блудниця, яка очаровувала чоловіків своєю красою. Але потім усіх їх сягав трагічний кінець. Казали, що вона віддала свою душу сатані взамін на красу. Але однієї ночі рогатий біс, що прокинувся вродливим чоловіком, звабив її. Вони з'єдналися в полум'ї любові в прямому і переносному сенсі. В огненому візку біса піднялися високо вгору та приземлились в цьому ставку. Тепер із року в рік Інтарє хапають неуважних рибалок, які мали сміливість піти сюди рибачити. На тому березі раніше стояв замок, місце, де мешкав Юрій Половець Рожевський. Знатний вельможа, також відомий своїми романами і інтрижками. Хоч він не був одружений, кожну ніч на п'ятницю він проводив справжній бал у своєму маєтку з усілякими закордонними торговицями, мандрівними музикантами, куди запрошував усіх своїх коханок на танці. І ось одного вечора, на 15.11, він запросив дівчину на ім'я Олена, батьків та родичів якої ніхто не знав. Коли годинник пробив 12 ночі, все було гаразд. Коли пробило годин і другу, це також було спокійно. І от, коли годинник пробив 3 годину ночі, всі свічки задув потужний вітер.
і Олена зникла, ніби її і не було. Юрій шукав її по всьому замку, але ніде не знайшов. І от він залишився один в кімнаті з двома дзеркалами в боках. Коли він озирався, він бачив, що в дзеркалі була Олена. З того моменту він з'їхав з глузду, почав сторонитися людей та боятися дзеркал. Чесно кажучи, це моє улюблене місце. Дуже багато гарних історій та спогадів зв'язано з ним. Ну що ж, я достатньо вже розповів. Скоро вже і кінець дня, я буду вертатись. Бажаю успіхів заночувати в Рожівському лісі. Або удачі. Вона вам знадобиться. Це він, бляха, це він, 100%. Куди ти нас завів? Вона б не могла там залишитися. Він вставав її погано. Зрозумій нас. Він вбив її і вб'є нас. Так, блядь, спокійно, спокійно. Де ми знаходимося? В лісі. В лісі нема зв'язку. З поліцією ми не зв'яжемось. ДБВР не виключимо, камера в неї. Але з плюсів, що в нас з плюсів? Думай. Ми в тому місці, де він нас не вів. Тобто ліс він знає гірше, ніж це кляте село. Пам'ятаєш оці всі факти? Ти б запам'ятав їх? Ну, так от, тут він нас не знайде. Навіть якщо знайде, нас скільки? Нас троє, він один. Якщо що, ми з ним розберемось. Будемо чергувати. Спочатку буде чергувати Степан. Степан, будь ласка, я прошу тебе. Це єдине прохання, друже. Ну, ради мене, будь ласка. Потім почергуєш ти, потім я. Бо, блядь, мені треба подумати. Це ж все ж таки моя провина. Ну я не знав, що це він. Пам'ятаєш, я їздив вже скільки разів я сюди їздив? Багато. Ну, я живий? Живий. Живий. І ніхто до цього не помирав. Це все якась херня. Ну я теж не розумію. думаю. Будь ласка. Ей, ти? Тебе все нормально? Так, все гаразд. Гаразд? Серйозно? Ти зараз жартуєш? Ні. Добре. Ти дійсно хочеш це чути? Кажи, як є вже, ти що, ідіот? Добре. 3 місяці тому я звернувся до лікаря. В мене були болі в грудях, кашель та втрата ваги. Мені так було погано. Там, сесії, підготовка до сесії. А ця новина ще й мене добила остаточно. Що сказав лікар? В мене знайшли пухлину. в Ти грудях. що, ідіот? Ти- Ти не сказав мені раніше? Заспокойся. Послухай, тому я вас всіх сюди і зібрав. Я хотів провести час з друзями востаннє. Просто чудові новини. На свіжому повітрі, послухати історії давнини. Лікар дав мені 3 місяці. Сьогодні в мене останній тиждень. Просто чудово. Спочатку зникає Христина, тепер в тебе знайшли пухлину. Просто чудово. Заспокойся, в нас і так багато проблем. Надзвичайні ласка. новини. Іди, будь ласка, на чергування. Все гаразд зі мною, добре? Мені здається, це не гаразд. Для мене вже все вирішено, іди. Іди. Ти просто ідіот. Бля, ну це просто пізда. Який Михайло Йолов? Куди він нас завів? Це неможливо, не може такого бути.
Так, а де трупи? У них інша функція. Як же ти мене задовбав? Чому не може все йти по сценарію? Вічно якісь проблеми. Це йде якраз за сценарієм. Я роблю вбив. Ти прибираєш мене. Робиш брудні справи. А я розповідаю тобі мету. Зі Степаном я так просто не зможу. Сьогодні все вирішує доля, друже. Ти все не дізнаєшся. Зараз. Може, допоможеш? Він скоро прийде. Друже, це я. Боже, як я радий тебе бачити. Він вбив Христину, вбив Миколу та повів мене сюди. Він хотів вбити мене оцим і викинути ось туди. Як він викинув Христину, він ніс її в себе на плечі. Будь ласка, повір мені. Ти віриш цим горам? Я не знаю, про що він каже. Не вір йому, будь ласка. Ти знаєш мене вже багато років. Ми з тобою єдині нормальні друзі. В тебе більш нікого нема. Усі померли вже. Зараз, якщо ти обереш не того, то нам всім кінець. Будь ласка, зроби правильний вибір. Я тобі нагадаю, хлопче, що цей поц зі мною ходив і не раз на екскурсії. І нічого, живий, здоровий. Ти знаєш його менше, ніж день. Менше, ніж день. Друже. Посілься, збери воздуху в легені. Збери воздуху в легені. Посілься в серце або в легені. Це найлетальніше місце в тілі людини. Якщо ти зробиш правильний поцільний постріл, він помре на місці. Будь ласка, ти мене знаєш. Давай. Все добре, друже, все добре. Все добре. Все добре, ти молодець. Ти молодець. Я не хотів. Христина. Молодець. В груди або в легені. А ось і перон.
Наш Бог на струзі своєму був у сварці премудрій, яка є синя. А струг той сяє і виглядає, як золото, огнебогом розпалене. Його дихання – це життя і прибіжище кожній тварі. Себу Дажбог створив нам яйце, що є світ зоря, яка нам сяє, і в тій безодні повісив Дажбог землю нашу, аби тая удержана була. Право бо є невідомо уложено Дажбогом, а по ній, як пряжа, тече ява та створює життя наше. А тоді, коли одійде, смерть є. Доти є нава, і потому є нава, а в пряжі твориться ява. Бога перуна громоверця, Бога прій воріння прославимо, що живих явищ кола не перестає крутити в яві. Це він нас веде стезою правою до безодні лютої. І до тризні великої всіх полеглих, які йдуть у життя вічне до полку перенового. Молимо Велеса, Отця нашого, да потягне в небі конунець суразному, да дійде до нас судді відвідати золоті кола вертячи. То бо сонце наше, яке світить на домови наші, і перед його ликом блідим єсть лик огнеш домашнє. Що? Не може бути. Я ж робив все, як написано, 4 по 4. Триглов, що є Дажбог, Сварог та Перун. І Велес, що дає мені сили. 4 по 4. По 4 кожному. Вбивство з метою. Володимире. Ні, Володимир. Ні! Не може бути! Ні! I'm not forgiven nor forgotten, the fallen nor downtrodden, and I'll never forget my last Europa kiss. I was shown the door I was expecting, we crushed the times we were living, but I'll never forget my last Europa kiss. A litany of neither nor, the burning bush, the holy whore, but I'll never forget my last Europa kiss. We are the future, this endless war. We are the future we chose to ignore. We are the future we've been living for. We are the future, this holy war. I've not forgiven nor forgotten, the fallen nor downtrodden, and I'll never forget my last Europa kiss. I was shown the door I was expecting, we washed in tears, we were bleeding, but I'll never forget my last Europa kiss. The litany of neither nor, we cease to exist,
what wine, wherefore, but I'll never forget my last Europa kiss. A litany